Добрий день, моє ім'я є Наталія Федущак, я є директор комунікації Канадської неурядової організації «Українська єврейська зустріч». Ми вже дуже багато років працюємо з Львівським книжковим форумом, з Bookforum, на серію дискусій про українсько-єврейські відносини. Це є дуже складний рік для України, і ми вирішили мати наші панелі у форматі офлайн, дискусії, які буде мати трьох з них, будуть в нас на нашому веб-сторінці. Прошу вас, щоб ви побачили, дивилися на них. Ми вже дуже багато років підтримуємо літературну резиденцію в Бучачі. І це також був складний рік в цьому, що був COVID, тепер є війна, але все-таки резиденція відбулася, есейс, вони були опубліковані декілька в журналі «Критика», і тепер ми готуємо книжку щодо тих есей, як є традиційно для резиденції. Я передаю слово Мар'яні Миксимляк, яка є директор Центру Агнона в Бучачі, щоб вона представила сьогодні наших письменників, і чекаємо цікаву дискусію. Будь ласка, Мар'яна. Доброго дня всім. Дякую за зустріч, за таку можливість зустрітися після тривалої перерви, тому що резиденція наша тривала в минулому році, восени і взимку. Якраз рік тому Борис Херсонський в нас був третім резидентом. І фактично після того ми мали теж такий тривалий період публікації есеїв, якраз до початку повномасштабного вторгнення. Ми закінчили публікацію всіх матеріалів і, відповідно, вже тривалий час ми не зустрічалися і не розмовляли на цю тему. І мені дуже приємно, що ми можемо сьогодні зібратися, бодай, онлайн, але всі живі, здорові і можемо поспілкуватися, власне, про те, як минув цей рік, і про те, як резиденція з такого позиції часу сприймається сьогодні, наскільки вона важлива далі, тому що ми теж перед собою ставимо запитання, як далі робити резиденцію в цих умовах, які є, і який формат мав би бути, наскільки ця резиденція є потрібною для українських письменників і також для України назовні. Я сьогодні рада представити учасників, які зібралися. Це також усі троє письменників, які були в Бучачі впродовж третьої літературної резиденції. Це пані Діана Клучко, пан Борис Херсонський і пан Маркіян Прохасько. Модерувати буде сьогоднішню зустріч Марта Конник, яка була комунікаційною менеджеркою в проєкті, також яка робила серію інтерв'ю і розмов вже не перший рік, яка доволі добре знається на концепції резиденції і про програму її, тому мені дуже приємно, що Марта погодилася цю зустріч вести і, власне, бути модераторкою. Дякую, пані Наталі, за можливість цю зустріч сьогодні мати і за підтримку резиденції, за те, що з року в рік ви бачите в цьому ціль, як фонд, як українсько-єврейська зустріч, і це дуже приємно. Сподіваюся, що ми будемо мати в наступному році резиденцію, але теж дуже очікую книжечки, яку ми готуємо дійсно підсумкової після резиденції, яку ми мали в минулому році. Сподіваюся, ми зможемо її побачити і в друкованому, і в електронному варіанті. Дякую. Я підхоплюю Мар'яну. Вітаю всіх. Рада бачитися сьогодні. Хочу якраз запитати, от ми перед війною ми багато спілкувалися. В січні, лютому ми ще публікували наші есеї, говорили про те, як ми думаємо, буде чи не буде, що осмислювали тексти, які читали Агнона разом з нашими лекторами Йохананом Петровським Штерном та Джефрі Саксом. І от зараз у мене таке питання, перше, яке я, по суті, підхоплюю за Мар'яною Максим'як, це як ви зараз дивитеся на досвід резиденції, який був буквально перед повномасштабним вторгненням? Чи ви його якось переосмислюєте за цей рік воєнного часу, в якому ми живемо? Є два виміри. У мене особисто особистісний такий, і це в контексті війни. У мене таке відчуття, я як
письменник, то мені пасує цікавитися світом і хотіти його побачити. І сфера моїх зацікавлень, зокрема Антарктида, вона натякає на те, що мені б хотілося б мандрувати багато. А ковід, а тепер війна, вони наче звужують цю географію і затискають наче в такій клітці. І література рятує, тому що можна помандрувати в думці в інші світи, сонячні системи, навіть якщо б хотілося. І тому згадувати Бучач приємно, як час, де письменник може відволіктися від поточних клопотів, хоч і приємних часто, але все ж поточних, і як власне рух і динаміку, яка дозволяє кудись перейти, інакшим на щось подивитися, подумати на концентровано на певну тему, попрацювати інтелектуально або якось порефлексувати. А щодо такого більш неособистісного, то я думаю, що вона має великий сенс, бо, знову ж таки, два аспекти, на мою думку. Перше те, що зараз є та річ, яка є абсолютно зрозуміла, але я не повністю можу на неї погодитися і прийняти, що коли є такі навіть драматичні події, суспільство досить різко відсікає всю іншу тематику, не пов'язану із війною. І я розумію природу цих речей, але розумію також, що коли ми переможемо, то буде великий голод за тим, щоб було щось інше. І я думаю, що будь-яка тематика, яка буде крім війни, вона присмачить інтелектуальний інформаційний простір післявоєнної країни. А друге, що все ж таки тематика Бучича, вона все одно якоюсь мірою дотична до і актуальна дуже, тому що вона має і паралелі між 20 століттям і 21-м, ми бачимо, на жаль. Це також міжкультурна, діалог певний, який теж буде є і зараз актуальний, і буде актуальний одразу після завершення війни. І знову ж таки, це глобальний контекст, який зараз ще більш актуальний, ніж, я не можу сказати, ніж будь-коли, але ми його принаймні наочно бачимо. Дякую. Пані Діано? Чути мене? Все гаразд? Так, чую. Отже, з одного боку, я з іншого боку, мій досвід, це здебільшого досвід візуальний. Хочу сказати, що з одного боку, я дуже багато в Бучачі фотографувала. Трішки гучніше, попрошу вас. Я дуже багато в Бучачі фотографувала. І в майже кожного місяця за цей рік був якийсь такий момент, коли я відкривала всі ці фотографії Бучича, і ніби робила таких по дням ще одну мандрівку. Да? Згадувала всю цю мандрівку, згадувала ці маршрути. І для мене це було дуже важливо. Важливо, знаєте, ще в якому сенсі, емоційному, стабілізуючому, як це не буде. Тому що коли я чула про Бучу, про Ірпінь, про Маріуполь, мені було потрібно дивитись на Бучач. Бучач для мене став моментом ці переглядування навіть моїх фотографій, от якоїсь такої віри, що всі ці спалені містечка, міста, цей знищений простір, він відродиться. Тому що в Бучачі є цей момент майже біологічного відновлення життя. Можливо, це занадто пафосно, але у мене так сталося. Тому що саме це місто, воно дало мені цю силу думати про те, що після війни і ті міста так само відродяться. І будуються. В них залишаться рани, які я відчувала в Бучачі. В них залишиться пам'ять, залишаться, зрозуміло, місця поховань, але й відродиться це життя, просто щоденне життя, оце обростання
поверхні. Житлами, дітьми, голосами, виноградом, садками, новою архітектурою. Ну, можливо, це, я кажу, занадто емоційно і пафосно, але я дуже вдячна долі, що я побула тут. Для мене це цей такий момент міста, місця, яке все одно потім відновлюється, ревіталізується. Тому це такий подарунок долі, можна сказати. Дякую. Я можу сказати щось подібне тому, що говорила пані Діана. Бо Бучич і інші маленькі містечка Галичини, по ним війна прийшлася не одного разу. І вони були зруйновані. І навіть Перша світова війна, вона зруйнувала Бучич десь на 70%. Так? Але життя в Бучичі триває. І ми бачимо, що щось змінилося на краще, але є такі речі, які не змінилися. Бо Галичина і Бучич – це були такі поліетнічні містечка, де поряд жили українці, поляки і євреї. Ну, вони жили, може, і не дуже так дружно, по-братерськи. Але там не було до вторгнення німецької нацистської армії, не було таких погромів, не винищувалися єврейські громади. А до сталінської депортації там жили поляки поряд з українцями. Ці три спільноти, вони дійсно мали не тільки такі мирні відносини, але 17 століття було, була Хмельниччина, як ми знаємо, так сказати, і були такі гасла навіть у 19 столітті, навіть у поемах Шевченка ми можемо знайти, особливо в поемі Гайдамаки, можемо знайти сліди цієї ворожнечі, яка була. Але все ж таки 19 століття, початок 20 століття. Це було дійсно таке співробітство на бутовому рівні, на побутовому рівні, і культурне теж. Да. І зараз ми бачимо те, що можна відновити, а також ми відчуваємо, чого неможливо відновити на Галичині. Ми вже ніколи не відновимо, мені здається, єврейську громаду у цих містечках і не відновимо. Мені здається, що у Бучичі нікого не залишилось. Я так зрозумів, може, я помилився. Мене тільки одна людина зателефонувала там і сказала, що він живе у Тернополі, але народився у Бучичі, але його батьки вже приїхали в Бучич після війни. І довго там не були, від'їхали до Тернополя. Я знаю, що протестантський пастор там, Маріана, я чую вас. Продовжуйте, я просто прокоментую потім. Угу. І протестантський пастор, він вивчає історію єврейської спільноти у Бучичі. Я, коли приїхав у Бучич, на жаль, це була не дуже невдалий час у моїй родині. Це була важка хвороба моєї жінки, да, і ми навіть не змогли побути стільки, скільки ми намагались. Так. Але все ж таки, ми побачили це не на фотографіях, ми не прочитали це у Вікіпедії, ми могли торкнутися того каміння, пройти по цим вулицям. І що головне, що у цих містечках було майже все, що було в Бучичі. Не було, мабуть, такої красивої ратуші, як в Бучичі. І не було Агнона, не було Візенталя. І оці дві постаті, Агнон вже має репрезентацію в Бучичі. Мені здається, що Візенталь ні.
що нема меморіальної дошки. А це дуже важлива постать для історії розслідування злочинів Холокосту. Ну, ось таке, щось можна відновити, а щось ми вже не відновимо. І вже все буде інакше. І ми можемо тільки зберегти пам'ять. І мені здається, що присутність пам'яті про Агнона і Бізентаря може зробити Бучич місцем літературних конференцій, навіть міжнародних. Але це у майбутньому, коли закінчиться ця війна. Да, і ми будемо, мабуть, про це дискутувати. Може, люди, які розсіяні зараз по Європі, і в Ізраїлі, і в Америці, захотять приїхати і привезуть свої доповіді і якісь дослідження. Я сподіваюся, що я доживу до цього часу. Дякую. Я, може, підхоплю трохи, хоча я не учасник резиденції, тим не менше, я зараз перебуваю в Бучичі і можу, ну, власне, говорити про це місто зсередини, так? Тобто, як воно змінилося за цей рік. Хоча мене теж інколи в ньому немає, тому що я буваю у Львові і поза Україною. Тим не менше, зараз я тут і вже останніх півроку так постійно навідуюсь, тому бачу ці трансформації. І, власне, хочу сказати, що справді в Бучичі не залишилось євреїв, лише одна сім'я залишилася досі. Нащадки їхні, чоловіка, який пережив Голокост, який залишився в Бучичі, одружився, тобто створив сім'ю, тут не виїхав нікуди, і їх нащадки досі є. Це родина Енгельбергів, і цікава така теж їхня доля. І вони живуть досі, ми з ними час від часу так одного разу мали нагоду поспілкуватися з нащадками. От, тому, в принципі, немає так, щоб зовсім викорінено до останнього, але можна сказати, що так. З одного боку, з іншого, ну, власне, теж, бачиш, це місто і для Рінгельблюма рідне, який був кузином Агнона, і який теж дуже важливий для історії Голокосту, вивчення історії Голокосту, і також для розуміння того, що відбувалося в Центрально-Східній Європі в часи Другої світової війни. І він також народився тут, так? Тобто три таких важливих постаті з Бучича походять фактично з кінця 19-го, початку 20-го століття. Вирішальні люди з такими промовистими біографіями, які можна наслідувати до певної міри. І дійсно хотілося б про них говорити більше. Може, прийде цей час, і це буде справді таким актуальним і суголосним з досвідом України. Тобто ми зможемо це говорити вже трохи по-іншому, так? З іншої точки зору, через іншу призму. А для мене зараз Бучич виглядає таким дуже агнонівським. Я поясню чому, тому що в мене таке враження, що справді я потрапляю щодня цей нічний постоялець. І щодня я переживаю цей роман. Тому що людей в місті дуже мало, менше є. Люди масово покидають місто, виїжджають звідси, мабуть, назавжди, родинами, сім'ями. Тобто кожен зараз змінює кардинально свою долю. І в місто приїжджають інші люди нові, переселенці внутрішні, багато, можливо, якихось родичів людей, які теж тут мешкають тривало. Але загалом дуже зараз так це помітно, тому що місто так місцями порожніє. І ти зауважуєш цих людей, які залишаються, і вони бачать тебе, і вони розуміють, що от є ще хтось, ще не всі виїхали. Тобто ще якось можна за когось вхопитися. І це теж якісь такі окремі персонажі, які мені іронічно, я зараз це говорю, нагадують трохи персонажів з Агнона. Тобто яких він зустрічає після Першої світової війни. Місто вже зовсім інше, немає багатьох людей, багато хто загинув в війні, багато хто просто дійсно виїхав, тому що величезна кількість людей під час Першої світової війни виїхала на Захід, рятуючись від російської власне армії, і не повернулися, не бачили вже з міста повертатися до Бучича. І відповідно саме це зараз теж відчувається. І в мене таке питання, хто прийде замість цих людей, які зараз виїжджають, так? Тобто хто наповнить це місто? Тобто, дасть Бог, воно вціліє і пройде цю війну. І дійсно, Бучич таке особливе містечко, воно відновлюється завжди. Недавно була в Язлівцях і зрозуміла, яка кардинальна різниця є між цими двома містами. Тому що Язлівце теж було містечко, свого часу дуже важливе. Через нього пролягав королівський шлях торговий, і це була дуже важлива така точка на мапі. Зараз це просто село настільки в запустінні, що важко собі уявити. І
на відміну від цього, Бучич виглядає дещо обнадійливо, тому що в ньому триває життя, незважаючи на те, що змінюються обставини, так, час, і менша кількість людей, тим не менше воно залишається містом. Тож, напевно, воно і вціліє, і залишиться містом. Але хто наповнить, які мешканці сюди прийдуть після нас? Я маю на увазі після тих, хто залишиться і вціліє в цій війні, і після тих, хто поїхав, які навряд чи повернуться. Ну, тут таке риторичне запитання, тому що все це покаже час, але тексти Гнона залишаються неймовірно актуальними. Шкода, що про них так мало знає в Україні читачів і може читати їх українською мовою. Це те, що треба робити далі в майбутньому, перекладати Гнона українською. Зокрема, його текст, який стосується Великої війни. Тому що багато він про це писав і про досвід свого перебування в Німеччині, Лейпциг, Берлін. Це все дуже нагадує мені те, що відбувається зараз. Тому що недавно перечитувала його текст, який стосується, от, власне, Першої світової війни і його перебування в Лейпцигу. Ці безкінечні черги біженців, які шукають житло, людей, які навалами їдуть з Східної Галичини і намагаються десь вкорінитися. Все те саме ми бачимо сьогодні. На жаль, війна, вона типова. Незважаючи на те, що пройшло століття, але залишаються ті самі біди, печалі людей. І, от, власне, текст Гнона для мене цілющий в цьому сенсі, що я відчуваю якусь певну спорідненість з ним, що наче ми з ним якимись певними шляхами проходимо однаковими. І це так трохи додає сил в цьому часі щось планувати і робити. Так? Тобто навіть ця подія, вона є планом, так, який зреалізувався. І мені дуже приємно, що він зреалізувався через цих всіх дуже багато особистих справ і робочих. Ми все ж таки знайшли час і прийшли до цієї точки і зустрілися. Отже, є надія, що резиденція триватиме далі. І це дуже справді обнадіє. Дякую за таку можливість сказати. Дякую, Мар'яно. Я хочу запитати, ну, спочатку нагадати, розказати нашим слухачам. Ми під час резиденції саме читаємо текст Агнона «Нічний постоялий». Це один з таких наших головних текстів. Це роман, перекладений його українською мовою. І ми маємо цей єдиний такий великий текст, який ми маємо перекладений українською. І ми щороку під час резиденції його читаємо, і особливо минулого року ми багато про нього справді мали розмов. Особливо також ми розмовляли з кожним із учасників під час нашого інтерв'ю, і це було дуже цікаво, бо справді в кожного та інтерпретація тексту була геть інакшою. І от зараз я би хотіла запитати, як вам відгукується тепер роман? Після того досвіду, який ми вже маємо зараз. От Мар'яна поділилася своїми відчуттями з міста, з Бучича. А як вам це здається у ваших місцях, у ваших обставинах, де ви є, і як ви про нього тепер згадуєте, можливо? Можливо, пані Діана відповість першою? Отже, в мене історія з цим романом за цей рік, ну, від 24 лютого, досить цікава. Тому що я виїхала з Києва 25 числа, як дуже багато хто з киян взяв там одну валізку. Планшет, якісь кошти, ну, такі. І я закривала квартиру, не чекаючи, що я повернуся. Ну, тому що кияни майже всі думали, що Київ буде розграблений. І місяці, коли я була не в Києві, але розуміла, що Київ стоїть, були місяцями страшенної круги за книжками своєї бібліотеки. Не лише там за якимись речами, не лише за квітами, які я. Мені було шкода, щоб я там був, але й за бібліотеку. Коли я зайшла в квартиру, крила зайшла, бачила, що все на місці, що квіти не зовсім померли за ці місяці, я не вчила. Я почала якось так руками ніби повертати до себе тактильно, що всі ці речі є, вони існують. І рука потягнулася до цього роману, серед всього іншого. От, як не дивно, він розкрився на тому місці, на яке я рефлексувала в останньому своєму есеї.
Ну, якби оця книжка, яку я взяла, зрозуміло, що я відкривала багато на цій сторінці, і вона тому відкрила. Для мене це було повернення і в Київ, і в свій світ, і в свою квартиру, і в свою бібліотеку, і ніби на те місце, про яке я думала, в той роман, з яким я прожила певний час. Тому це дійсно містична книга, от яка продовжує існувати навіть тоді, коли стається, що все стає. От вона знову. Пані Діано, ми вас там перестали чути, якраз на цікавішому фрагменті. Я вас хочу перепитати. От те місце, на якому ви відкрили нічний постоялець, скажіть нам, будь ласка, ще раз, яка це частина тексту, про що вона? Це та частина тексту, де говориться про місце перехрестя за королівською перехрестя, де стоїть оце джерело, королівське джерело. І у Агнона там вписується якби пам'ять вбивств. Це місце пов'язане також не лише з водою, але й з вбивствами, які ставалися в цьому житті. Це вода життя, в той же час місце, яке бачило дуже багато смертей від цього Янгола смерті. Тому цей роман він продовжує жити в дуже дивних таких ніби щілинах часу. Його можна читати як роман, важливий в часи катастрофи. Пане Борисе? На жаль, я ще не повернувся додому. Я чекаю часу, коли закінчиться вже резиденція, і ми можемо дискутувати з моєю дружиною, чи ми будемо зимувати десь у Європі, чи повернемось, незважаючи на холоди і відсутність електроенергії. Тобто бібліотека моя дуже далека від мене. І тому це не актуальні враження, а це спогади. Мені здається, що головне, що мене вразило, це те, що Агнон бачить скалічених людей, починаючи з кондуктора, так сказати, у потязі, який не має руки. Потім він зустрічає ще одну скалічену людину, і він бачить деякі будинки, які зруйновані. Він йде у Мідраш, це така талмудична школа, і він бачить, що багатьох книжок там вже немає, і для чого їх взяли, чи читати, чи спалити, так, він не знає, але він сидить і вчиться. Він має отой день, може, для того попереду Йом-Кіпур, єврейського сумного дня, він сидить там і читає якийсь талмудичний трактат. І для мене це дуже такий виразний урок, що навіть якщо ти маєш небагато часу, щоб вчитися, але ти вчишся, да, це дуже важливо. Важливо для мене, як для вчителя, і коли я зараз живу у цій резиденції, я продовжую вчити моїх студентів по Zoom, я продовжую читати лекції. Лекції іноді перериваються, бо повітряна тривога перериває їх. І мої студенти, які у Києві, які у Одесі, вони бігуть у сховище. І це все ж таки вражує мене і адресує мене до цієї книжки Агнона. І мені здається, що для Агнона дуже важливо у цій книжці руйнування традиційного образу життя і традиційної культури.
для нього важлива єврейська культура і єврейське традиційне життя, але для нас усіх це теж дуже важливий урок. Ми повинні це берегти, бо руйнування культури, воно веде до руйнування будинків, веде до порожнечі, яку нелегко заповнити. Ось що я можу сказати. Дякую, Марта. Дякую. Дякую. Маркіяна, я якраз коли говорила про Львів, то мала на увазі себе і бачу тебе, в якого теж є світло. Скажи, будь ласка, свій відгук. Я після запитання і після того, як після відповідей я маю 4 такі якісь рефлексії. Перше, може, з кінця пан Борис надихнув на думку про руйнування образу звичного. Так, я розумію, що моя інтерпретація трішки інша від того, що говорив пан Борис, але все ж таки перегукується з тим, що з першими сиренами, коли ти виходиш і чуєш, як лунають сирени, нікого нема, і якесь птаство, наприклад. Таке враження, наче це якесь покинуте місто, наче, не дай Боже, вже по ньому вдарили якоюсь атомною бомбою чи щось таке. Тобто я розумію, що це драматично, я зараз говорю, але це таке щось нове, незнайоме, загрозливе і небезпечне, яке віщує те, що все помінялося, і вже все одно ніколи не буде так, як було. Я розумію, що, можливо, мені у Львові навіть не випадає про це так говорити, навіть люди, як людям у Києві, наприклад, але просто всі ми розуміємо цілою країною, все ж таки в нас є один простір, і що для нас уже ніколи не буде так, як було колись. А про книжки мене надихнуло. Також пані Тіана і пан Борис також, і хтось ще говорив, здається, про книжки. Але я в перші дні все ж таки у Львові теж було таке відчуття, що ти не знаєш, що буде. Бо, можливо, бо були якісь новини про десант російський, були думки, можливо, про авіацію, можливо, про якісь килимові бомбардування. І очевидно, що у місті було не дуже безпечно залишатися. І я на короткий час був за містом. Недалеко, але все ж таки десь далі від великих скупчення, великих масивів львівських будинків і так далі. І от теж було це відчуття, що я розумів, що от я виходжу, і, можливо, я більше ніколи не повернуся в цю квартиру. І найціннішим було б втрачати книжки, і це наклалося теж на уже потім, на те, що книжки нищать. Що книжки, як це не парадоксально, здавалося б, вони не є такою нібито великою цінністю, яку люди першим ділом беруть. Бо треба взяти документи, близьких вдягнути, вивезти, відпровадити, якісь, можливо, гроші і цінності, бо те, що потрібно, щоб вижити. Якщо ти попадеш кудись абсолютно нове якесь місце, де доведеться починати, наприклад, з нуля, або, може, не з нуля, але з якогось моменту. А книжки виявляються найбільш драматичною втратою, тому що у нас, на жаль, майже ніколи немає можливості все це з собою взяти. Хоча вони дуже цінні для тебе і, мабуть, цінніші навіть, ніж гроші чи якісь речі, але просто без грошей ти не зможеш проіснувати. Хоча без книжок в якомусь сенсі також. І це теж перегукується, власне, з втратою книжок, про яку писав Акнон, і перегукується з цими відчуттями, що нема так, як було, не буде. Ще один момент – це в перші особливо місяці війни я дуже багато згадував історії із родинних, теж із 20-го століття. І дуже багато переміщених людей, навіть розірваних контактів чи розірваних сімей. І в мене була така, в родині не була, а є історія, вона вже відбулась і є, що мій прадід був, він мені не рідний, бо він другий чоловік моєї прабабусі. Але в нас, для нашої родини він такий самий рідний. Але він познайомився із моєю прабабусею в Читі. Вони обоє були на засланні. Але він мав першу дружину. Вона була полькою, і вони мали доньку. Але, власне, війна їх розлучила. І, наскільки мені відомо, система не пропускала листування.
Тобто вони навіть не знали, чи вони живі. І відповідно кожен збудував вже нову сім'ю, не розлучившись, бо навіть не було такої можливості. І чомусь я в перші місяці про це дуже багато думав, саме про цю історію. І здається, четвертий момент я не сказав, але зробив нотатку. Ну, і останній момент, це теж, здається, пані Діана говорила, і воно дуже актуальне, я думаю, для всіх, коли це, можливо, не дуже коректно порівнювати із ковідом, але в ковідні часи було так, що певна така загроза, що десь там далеко щось сталося, хтось помер від ковіду. Потім друзі сказали, що десь у родині хтось був, потім уже особисті друзі. І одно все так наближається і стискається оцей ковід. І з війною так само, коли ти бачиш, як перше в новинах, а потім уже в соціальних мережах ця смерть наближається все ближче, і з часом усе ближче люди відходять, навіть також від... Ну і очевидно, що в перспективі також, ну, власне, якась така серйозніша участь у війні, вона нікуди не дівається, поки війна не закінчується. От така якась, власне, нова реальність і розуміння того, що ніколи не буде так, як було. Дякую, Маркіяна. І я якраз всі більше вже почали говорити про переживання війни, і кожного з вас хочу запитати ще, окрім зв'язку з текстами, зв'язку з книжками, хочу запитати безпосередньо, як вам у ваших обставинах переживати цю війну в цих нових умовах, як ви їх відчуваєте для себе? Як ви себе бачите в цих умовах війни? Як вони вас застали і як вам ваша реакція на це? Поділіться, будь ласка. Це мене. Найдивовижніше, що сталося в цей час, я не так само читала лекції по Zoom, коли була в евакуації, а коли я повернулася до Києва в травні місяці, лекцій стало вдвічі більше, ніж було до війни. Я якраз таки побачила, наскільки киянам, а тепер потім мене стали запрошувати в інші міста, потрібні година, півтори, якби вийти з цього оточення, в якому ми живемо, цього світу, і поринути в якісь паралельні світи. Мистецтво дає цю можливість. Сповідаєш про іншу епоху, інших художників, так? Показуєш зображення, які не мають нічого спільного з сучасністю, і люди якимось чином повертаються до норми. Розумієте, так чи інакше, в Києві літо було досить спокійне, але всі розуміли, що це життя ненормальне. Якби всі жили, намагалися жити нормальним життям, налагодити все, всі нормальні зв'язки, пересування, все, налагодити всі інфраструктури, але всі розуміли, що це життя ненормальне. І оце існування між нормою і ненормою, над тим, що нормально, а що ненормально, зберігати, щоб не відбувалося це відчуття крихкості буденності, так? Прекрасної буденності і можливості там, на якийсь час забути про цю напругу, що ми знаходимося в ненормальності. А мистецтво не оце уваги. Ідеальне таке, навіть дуже драматичне. Ну, для мене це такий дуже специфічний досвід того, як люди розвивають психологічну якусь стабільність і за допомогою візуального мистецтва. Пане Борисе, поділіться, будь ласка. Ну, що я можу сказати? Перші три тижні війни ми були у Одесі, все це чули, все це бачили, ходили у магазин під звуки сирени повітряної тривоги. Я продовжував займатися психотерапією,
зі своїми клієнтами. Я і зараз це продовжую робити. Ми знали, що нас будуть запрошувати на ту резиденцію, але це не було так швидко, може, як би нам би бажалося у перші дні. Бо в мене були досить песимістичні погляди, де я пам'ятаю, як почалася війна 14-го року. І зараз я можу тільки сказати слава ЗСУ, і я захоплений тим, як наша держава боронить себе перед обличчям потужного агресора. Не можна забувати, що цей агресор дуже небезпечний і потужний. Коли я опинився у цій резиденції, це таке затишне місце. Ми були ще на резиденції у Венеції, там був фестиваль. Я був лауреатом цього фестивалю. Я продовжую писати. Декілька книжок було видано двома мовами – італійською, і українською, російською і французькою. Тобто, що я робив у Одесі, це я роблю і тут. І мені здається, що це головне, щоб продовжувати ті справи, якби цієї війни немає. Вона є. Вона вторгається у твоє життя. Я не можу зняти з полки улюблену книжку. Я не можу поставити на акустичну систему улюблену музику. Тобто я не бачу того своєї домівки, яка для мене рідна. Але коли ти продовжуєш це робити, що ти робив до війни, це є твій опір. Це є те, що я не змінює своє життя, коли ворог ще нищить нашу країну, нищить енергетичну систему. Ми живемо у подвійному просторі. У просторі Італії зараз і у просторі новин. Ми починаємо ранок з новин, ми засинаємо, а може і не засинаємо, тому що читаємо новини. І мені здається, що досвід минулої війни і її те, що ми бачили у Бучичі, може допоможе нам, коли ми повернемось, відбудувати, ну, у широкому сенсі народ відбудує державу, а у приватному сенсі відбудувати це життя, щоб як не було цього ворога, так, щоб пам'ять про нього зникла, але я розумію, що не зникне. Але так цього бажається. Дякую, Маркіяне. В тебе якраз вийшла книжка перед війною. За декілька днів до повномасштабного вторгнення вона з'явилась в книгарні, в книгарнях України. Скажи, будь ласка, як тобі було переживати цю ситуацію? Ну, я молодий автор і не дуже, може, утверджений, так би мовити, у своїй ролі автор. І крім того, я можливо, це дуже-дуже суб'єктивний досвід, але, можливо, такому вже більш моєму поколінню досить важко реалізувати себе лише, наприклад, поки що, принаймні, в письменництві, чи тим більше в якихось академічних сферах. І я працюю також в комерційній сфері. І це все дуже сильно помінялося з війною. Ну, і особисто у мене, власне, таке відчуття абсолютної незатребуваності, тому що в комерція в нас дуже перебудувалася через війну, і дуже багато хто залишився поза своєю сферою діяльності. А книжка вже була дописана, і далі якось воно, ну, це вже наче закритий був гештальт, а якихось таких мобільності, проєктів чи чогось такого, на жаль, ні в що не вдалося долучитися чи доєднатися. І відповідно, я міг дозволити собі, ну, розслабитися, наприклад, і
дозволити, ну, все одно ж є думки про те, що, можливо, це останні роки життя. Ну, якби, я не хочу знову ж таки драматизувати, але це досить актуально для всіх, і, зокрема, для, ну, молодих хлопців. Але, можливо, на жаль, можливо, на щастя, не зміг так зробити, і намагався зробити все, що 3 роки, поки писав книжку про Антарктиду, не доходили руки, щоби, не знаю, як доказ, власне, того, про що говорили, зокрема, пан Борис щойно казав, щоб продовжувати щось робити, так, і як наперекір війні, наперекір Росії, як доказ того, що майбутнє буде. Дещо, наприклад, ну, хочу писати у шухляду. Я взагалі не уявляю, навіщо воно би було зараз, зважаючи на те, що я згадував про дуже таке завуження тем, тематики, зацікавлень, те, що зараз актуальне в цей момент. Але вірю в те, що потім буде такий вибух і зацікавлення усім. Просто буде спрага до от усього. Давайте всього. Ну, в літературі, зокрема. Можливо, навіть передовсім. Тому просто є, ну, непохитна віра в те, що буде майбутнє. З таким, звісно, коли зупинитися, як в плаванні, коли ти зупинишся, то починаєш трішки йти на дно. Але тому треба рухатися, щоб не йти на дно. І, власне, цим намагаюся такими творчими м'язами постійно тримати їх в тонусі. І це найбільше допомагає проходити ці всі речі. Тобто, якісь самостійні організації, якісь навіть я їздив до родичів, наприклад, це теж був один якийсь такий момент, ну, наче востаннє, так? Хоча з того всього за літо поїхав двічі до Івано-Франківська і двічі до Ужгорода до родичів, але кожен з них був як останній, і перший, і другий. І якісь спонтанні речі, наприклад, приїхав туди, організував якусь зустріч, і це набагато краще, ніж якби я її не зорганізував. У тому плані якоїсь користі для чогось, для когось. Намагався бути корисним теж для дотичних людей. Ну, я вже починаю повторюватись, але, власне, головне, напевно, щоб можна було б резюмувати, це віра в те, що майбутнє, те, якого ми чекаємо, воно точно настане і настане досить скоро. Я ще тут додам, що от книжка Маркіяна «Мрія про Антарктиду», вона вже випродана. І вже десь місяць як випродана. Тобто вона в лютому вийшла в книгарні, і зараз її вже не купити, бо всі примірники вже куплені. Ще восени були останні презентації, які Маркіян почав робити. Оце він казав про зустрічі, то це були літературні зустрічі, які він організовував на заході України. І от це, мені здається, дуже такий позитивний меседж вкотре щодо літературної творчості, яка не зупиняється, книговидання навіть під час таких масштабних дій воєнних, які відбуваються на території України. Я ж тільки додам те, що... Ну, це дякую, що ти про це згадуєш, і мене просто тримає, обнадіює те, що, власне, людям, принаймні частині людей, бо частина взагалі не може читати зараз книжки, а частина хоче поглибити знання з історії, із якихось політичних студій, а ще частина, власне, хоче абсолютно абстрагуватися на тих кілька годин, коли вони читають. І це такий показник, що немає значення, чи є якийсь успіх зараз в написанні чогось, чи немає, чи воно зараз здається актуальним, чи ні. Тобто автор же ж здебільшого пише те, що він відчуває, що до чого серце лежить. І якщо серце лежить до чогось, що є зараз абсолютно не актуальне, то ця подія, ця ситуація з книжкою про Антарктиду, вона обнадіює, власне, що коли настане цей момент світлої перемоги, що все буде потрібне. Власне, праця не має зупинятися. Мар'яно? Я теж, з вашого дозволу, додам декілька таких спостережень своїх, які дуже резонують з тим, що сказали усі учасники, зокрема, власне, з бібліотекою, так? Тому що в мене теж був такий короткий досвід на початку війни, коли я вирішила, прийняла таке рішення, що на певний час з дитиною переміщуся. Спершу в Ужгород, потім я трохи була в Польщі і повернулася назад до Бучича. І от, власне, цей момент також мене, він дуже болісний був, це залишання дому.
Хоча, звісно, якась надія була, що я в нього повернусь, що, можливо, так не буде все критично, але це був дуже болісний момент. І те, що це залишання книг. І в цей час я собі так подумала, що коли я повернусь додому, то я максимально буду все оцифровувати. Тому що в нас є цей шанс, так, мати PDF-версію книги, навіть якщо ми її не купили, ми можемо її оцифрувати за допомогою сканера в якийсь інший спосіб. І оце нас критично відрізняє від періоду, в якому жив Вагно. Тому що я теж в той момент відчула оцю біль, і що він втрачав все, так? Тобто всі свої нотатки, все згоріло, книги, на які він видавав величезні гроші, тобто якісь свої заощадження. І це неодноразово траплялося з ним в житті. І в Галичині, і в Бучичі, і потім це ставалося в Німеччині, потім ще третій раз трапилося в Ізраїлі. Тобто надзвичайно боляче оце втрачати, такий здобуток. І от, напевно, він цим теж скористався, зробив би, певно, мільйон копій PDF, так, якщо б він мав таку можливість. Але це б додавало надію, що є шанс до цих книг повернутися. Тому що це частина і моєї роботи, і мого життя. І неможливо дійсно це все запакувати в валізу. Тому що це нереально, коли ти їдеш і береш найголовніше. І це дуже така, ну, справді важливий момент. Я думаю, всі ми з ним стикнулися і якось пережили цей час, такий урок взяли, да, з того, що ми можемо втратити цю бібліотеку як частину свого життя і роботи, такого досвіду особистого і професійного. З другого боку, я дуже рада зараз тебе сказати, що ми все ж таки маємо цей прекрасний досвід повернення додому. Дуже швидкий. І я дуже бажаю такого досвіду пану Борису якомога швидше повернутися додому, зайти в свою домівку, побачити всі книги, все, що там є, і все, щоб залишалося цілим. Тобто, бо це надзвичайно позитивний і разом з тим болісний теж досвід повертатися, коли ти замикаєш дім і не знаєш, що ти в нього повернешся. Але завдяки дійсно ЗСУ і завдяки тому, що всі ми стоїмо досі і тримаємося, і партнерам, які нам допомагають зовні, ми маємо цей шанс повернутися додому. Звісно, не всі цей шанс мають. Дехто назавжди втратив свою домівку і можливість туди повернутися, але ми маємо цей шанс. Так? І ми бачимо наочно, як от від вересня це стається, спершу Київ, раніше навесні, тепер вже інші деокуповані території. Люди мають цей шанс повернутися, туди поглянути, як виглядає подвір'я, рідне чи дім, квартира. Тому я вірю, все ж таки ця віра залишається, що ми матимемо шанс повернутися всі. І от, власне, те, про що казав пан Борис, що треба якоюсь певною мірою слідувати тому, про що писав Вагно, триматися за традиції. Наскільки б це дивно і дико не звучало, але це дійсно така соломинка, яка тебе прив'язує до нормальності життя, яка неможлива. Направду неможлива ця нормальність, це що, власне, пані Діана теж спостерігала і спостерігає досі в Києві, в умовах війни. Але разом з тим неможливо поставити життя на паузу, воно має тривати, тому що життя мусить тривати. І якщо зупиняти його, то це теж є поразка. Тобто ми не можемо собі дозволити цієї поразки, ми маємо жити, тому що кожного з нас є близькі, рідні, і заради них, заради себе, заради свого ж майбутнього. Дійсно, варто брати якусь цю надію і плекати це щоденне, побутове, рутинне життя в умовах війни. І оце теж писав Вагно. Він намагався це робити, відтворити. Це дико макабрично виглядало вже в цьому нічному постояльці, коли він ходив тими стежками і тим маршрутом, який він робив до того, як виїхав з Бучича. І це не накладалося на той Бучич, який вже був потім. Хоча він це методично далі продовжував, намагаючись цим показати, наскільки важливо не втратити традицію. І як вона виглядає, як життя виглядає, коли вона втрачена. Власне, мені здається, що це про це і є цей, не тільки про це, але один з аспектів саме роману якраз про цей момент. Тому все це дуже суголосно. Передаю Діані слово, бачу. Чи можна маленька ремарка? Просто я зараз згадала нещодавно стосовно того, як продовжувати життя, так, як продовжувати традицію. Мені треба, я записалась на прийом до лікаря в медичний центр. Якраз в цей момент, коли я прийшла туди, там не було світла. Але в реєстратурі була жінка з ліхтариком. Лікар мав на лобі також ліхтарик. Коли він мені виписував руками, дуже старався рецепт, тому що взагалі він виписує в комп'ютер.
Тут він виписав мені руками. Ми знаємо, що таке лікар і лікарська цепочка. Рецепт заповнив це. Він попросив, тримайте також ліхтарик, щоб я сфотографував його смартфон. Бо я вдома буду вносити це форму на своєму компьютері, коли буде струга. Коли я виходила вже з телості, мене до дверей по довгому коридору довів чоловік також щось купив. Це така, це ж традиційно до лікаря. А отут з цими налобними ліхтарями, смартфонами, ще з чимось, не з свічками, хоча свічок багато. Але оця традиція прийому лікаря все одно це дуже генератор одне, а оце розуміння, що має прийняти лікар, має виписати ліки. І от теж не раз тут я бачу, як в аптеках іноді видають ліки, присвічуючи ліки. Це так, така, ну як це бажання, щоб всі процеси виписати, навіть використовуючи те, що до того ми собі не могли придумати, присвічувати ліхтариками і якби фотографувати смартфоном, оцифровувати те, що насправді є руками. Це просто один такий нюанс, наскільки навіть там писання книжок. Тому що я книжку, яку зараз пишу, я її пишу руками. Тому що не завжди є світло, щоб це писати. Тому це така дивний час, коли є і традиційне відписання, навичка писати. І оце дуже вже сучасно. Абсолютно допомагає якісь підходи, які ми маємо знаходити всі разом, щоб підтримувати цю думку. Дякую, пані Яна. Дуже рада, що ви поділилися одразу тим, що ви зараз пишете книжку. Скажіть, будь ласка, є це питання загалом до всіх, і до вас тоді в першу чергу, ну передовсім. А на що зараз ви вважаєте потрібно спрямовувати творчість, на які повідомлення про цю війну в Україні, війну у світі, потрібно, про що потрібно писати? Тобто, чи це, зрештою, потрібно писати найперше про війну, про військові, про воєнні злочини? Потрібно писати про ще якісь інші аспекти? Про що зараз пишеться, або ж про що вважаєте, що треба писати? Дякую. Ну, тут навряд чи можна сказати всім, про що треба писати. От, наприклад, моя ситуація. Ми задумали книжку «Сховане мистецтво». Ну, ви знаєте, що було репресоване мистецтво, так? А це сховане мистецтво, оскільки, знову ж таки, багато, майже всі музеї України сховали свій. Ми думали про це написати книжку, зробити з музею. В результаті виходить так, що розмов з музейниками, для яких це теж абсолютно новий досвід, поняття «сховане мистецтво» зажило абсолютно іншим сенсом. Тому що це не лише те, що сховане там, в колекціях, не лише те, що сховане, ніколи не було демонстроване в експозиції. І те, не тільки те, яке заховане, щоб воно не потрапило в руки до експозиції. Тобто там кількість сенсів починає збільшуватися геометричні прогреси. Так придуманий термін, буквально під руками, починає жити своїми письмовими життями. Зміти цього не їх думати. Це жива ситуація, коли люди, які дотичні мистецтва, хлопці, надають зараз створюю в розмовах абсолютно нові. Це війна, яка порушує.
Скажи, будь ласка, трішки стало погано чути прикінці, і перепитати, чи це ви пишете тобто, про мистецтво, яке зараз перемістили в музеї, виставки, намагаються зберегти, таке, яке про те, що відбувається з мистецтвом на окупованих територіях? Те, що відбувається з мистецтвом, коли воно стає невидимим, коли воно перестає бути публічним. Тому що коли мистецтво показують музеї, демонструють, воно є публічним. А що з ним робиться, коли воно перестає бути публічним? Де воно? Як? Що відбувається з нами? Коли ми не можемо піти в музей і побачити на цій же стіні, це завжди місія цієї. Ну і так далі. Там дуже багато по цього зникання мистецтва і чим воно заміщується. Що замість нього виникає, коли, наприклад, в музеї столітньою традицією приходять сучасні своїми творами. Це в цьому просторі зовсім інший сенс того, як робити все, що працює. Там багато дуже всього. Це досвід, який формується буквально з повітря нинішньої ситуації. Це досвід, який не можна десь було взяти. Це відбувається тут. Пане Борисе, скажіть, будь ласка, до вас це питання також, воно навіть, можливо, з іншої сторони, ви зараз багато відвідуєте міжнародні фестивалі і вже розповідаєте до інших якісь повідомлення ключові і також пишете. Скажіть, будь ласка, про що вам йдеться зараз? Ось я хочу розпочати. Щось потрібно мати в руках, так? Ось дві антології, які нещодавно вийшли у Парижі, перша і інша. І тут, і там є добірки моїх віршів, і тут є вірші Людмили. Так, найбільш це про війну, але не тільки про війну. І ось ця антологія «24 українських поета», вона війшла у лист 100 найбільш важливих книжок року. Тобто зараз Європа відкриває для себе українську літературу. Ось дві книжки, вони за змістом різні, але автори ті ж самі. Ось одна книжка, да, моя з Людмилою, її видано у Ізраїлі. І вона переважно російською мовою, і така ж сама книжка вийде і в Україні, для того, щоб і наші читачі могли її взяти. А оце книжка зі Сполучених Штатів. Теж вона найбільш про війну, і там є вірші Людмили і мої. А оця книжка російською, українською і італійською, це двомовна книжка, яка вийшла, і це протягом цього перебування на резиденції. Я вже казав, що це затишне таке місце, де ми маємо можливість писати. Але пишемо ми про те, що болить так. Ось і кожен, хто зараз, хто пише і хто живе у Європі, він є культурний амбасадор так, України. І ми давали багато інтерв'ю, багато прес-конференцій і завжди казали, що Україна воює, що це агресія. І ви знаєте, що цікаво, що коли ми розмовляємо з вченими славістами, їх не турбують наші руйновані домівки, їх турбує доля російської культури в Україні. Що зносять пам'ятники Пушкіну і інші. Я кажу, що чому вас не турбує доля російської культури в Росії? Бо в Росії вона винищується найбільш активно,
і заміняється псевдопатріотичною культурою. Але це проблема. Це проблема довести, що є щось важливіше, ніж те, чи будуть книжки російською мовою, скільки їх буде, яка їх буде доля в Україні. А потрібно закінчити війну і потрібно допомогти Україні. Слово теж зброя, але зброя необхідна. Необхідна заліза. Я кажу, що сьогодні м'ясо, так називаємо, так зване, воно не має великої ролі, але заліза, але високі технології, вони мають дуже велике значення у нашій майбутній перемозі. І я сподіваюся, що те, що усі ті, хто зараз виступають в Україні, ми кажемо тільки це, може це все ж таки внесок у те, що нас підтримують. Ми на це сподіваємося. Дякую. Маркіяне? Але я вже забув запитання, перепрошую. Хочу запитати тебе, як і кожного перед тим, на що ти вважаєш доречно, на які теми спрямовувати зараз творчість, про, якщо говорити про війну, і на які, чи на які повідомлення найважливіші? Ну, я не маю відповіді. Загалом, так, якби я відповів, як мені найкомфортніше, то я б сказав, що я би не хотів писати взагалі про війну, тому що я суто так, як творча, моя творча натура любить іти від того, про що всі пишуть. Я, очевидно, про війну буду писати 90% людей, які якоюсь такою чи іншою мірою, але... Звісно, що є теми, які мене теж не оминають, в тому сенсі, мене багато тем не оминає, але не оминають в творчому плані, що хочеться про це щось сказати, і сказати швидко. І для цього, ну, я вже, я використовую соціальні мережі, коли мені хочеться сказати якийсь меседж. І я помітив, що я люблю бавитися в абсурди і в аналогії. Та? Тобто я кілька днів тому, чи вже кілька тижнів тому спілкувався із американкою, яка також дуже підтримує Україну, і вона мене питалася, які меседжі потрібні. Ну, можливо, теж треба говорити. І я вже не пам'ятаю все достеменно, але порозказував якісь речі про те, як я бачу в інформаційному просторі сприймаються певні речі в Україні, як їх неправильно трактують, і як можна було б цьому опонувати. І дуже часто те, як нас сприймають на Заході, власне, з того розряду, що яка там буде доля російської культури в Україні, та, що вони дуже нелогічні, що їх дуже легко кількома аргументами так зробити, що це питання втратить сенс. І все стане зрозуміло, тобто буде більш правильно, ближче до істини, і, ну, так, як потрібно би було в Україні презентувати це питання. То такі речі. Другий момент, якщо суто про мене говорити, це те, що якась така відчуття обов'язку все ж таки схиляє мене до того, щоб подумати про те, аби написати книжку про війну. Це дуже така штука делікатна, тому що я не воював наразі. Не знаю, як буде. І, ну, звісно, хотілося б, щоб війна закінчилася швидше. Але просто я знаю, що я міг би дуже таку марудну і клопітку роботу зробити, так як з Антарктидою, та що 3 роки писати, визбирувати купу фактів і написати на 700 сторінок книжку, яку було б цікаво читати, і вона була б по фактах, і, власне, я би орієнтувався тоді, щоб розповісти, ну, якийсь такий наратив цього року, сподіваюся, 1.5, не більше, але, напевно, може і 2 і 3 років. Я просто не маю такої готової відповіді, тому я, можливо, трошки довго відповідаю, пробачте. І ще один момент – це те, що
Але особисто в ідеальному, в ідеальній ситуації, мені б хотілося, щоб хтось інший написав цю книжку. Але я просто знаю, підозрюю, що її ніхто, крім мене, не напише, ту, яку я бачу, так? Я би хотів писати фентезі для підлітків чи для дітей, і зараз, або про зміни клімату теж щось, а доведеться писати про війну. Але все ж таки, мабуть, і мене до... моє сумління якесь таке до цього теж доведе рано чи пізно. Але в ідеалі хотілося би, власне, написати щось таке, про що ніхто не напише. Можливо, про зміни клімату воно вже починає бути популярним, і я бачу, що, там, здається, на «Українській правді» чи десь з'явилася окрема людина, яка буде відповідати за тексти про зміни клімату. То, можливо, тут я вже все, вже я вже свою частину якусь зробив. Але є дуже багато важливих тем. І знову ж таки, закінчиться війна, і вийде так, що в нас 20-30 добрих книжок про війну, і це так тільки таких загальних, а та, якщо ще воєнна поезія, казки на воєнну тематику, ще щось. А нема чогось такого, ну, не знаю, про зелене господарство, про енергетику, про інші речі. І от хотілося би теж щось таке корисне зробити, бо принаймні, щоб частина авторів, і я радше себе до них би причисляв, от щось таке, наче неочевидне. Бо воно теж буде потрібне. А якщо воно... Можливо, це такі речі, про які... ми не думаємо, що вони потрібні, але коли побачимо таку книжку, то зрозуміємо, як добре, що цей автор цю книжку все ж таки написав. І от зараз я мав після Антарктиди, я думав про Центральну Азію. У мене була дуже гарна концепція написати книжку, але зараз Центральна Азія, вона ж все ж таки трошки згорнулася. По-перше, як туди дістатися, а по-друге, це всякий там Казахстан, там ще щось, а ще і би хотілося по дорозі в Іран заїхати. Ну, то це так Маркіян собі придумав, в Іран, в Казахстан, ще кудись там, і ще в Китай заїдь, Маркіян, і вже тоді точно звідти не вернися. І в мене ще була ідея, наприклад, про українське Чорне море, про острови, оце все, про природу, а ще напроситися до знайомих, щоб на яхті там поплавати, і мені сподобалось. Але очевидно, що Маркіян, якщо не підірветься з тою яхтою десь на якійсь міні в Чорному морі, навіть після завершення війни, то ще щось. І дуже багато таких нон-фікшн ідей, вони наразі відтерміновуються на невідомо наскільки. І тому, можливо, я буду думати про щось таке, як написати книжку про енергетику українську. Хоча я думаю, що про енергетику зараз хтось швидко теж напише, бо це дуже актуальна тема. Але в нас є дуже-дуже багато незайнятих ніж. Я зараз не говорю з такої, там, як то тепер, говорять з маркетингової точки зору, чи щоб урвати собі там якийсь кусок уваги. А йдеться про те, що є дуже багато цікавих тем, які варто піднімати і говорити. Я люблю таке, і воно потрібне для розвитку інформаційного простору, розвитку нон-фікшн літератури. Воно потрібне, і я буду щось таке шукати. І сподіваюся, що... що хоча б після завершення війни... Теж дуже багато авторів все ж таки почне шукати щось таке своє. І це важливо, тому що ми спраглі того, щоб про наш біль знало побільше людей в світі і, власне, актуально говорити нам про війну. Але, як би це прикро не було, світ уже натякає, що він втомився від цього всього. І він, якщо ми напишемо дуже-дуже багато книжок про війну, то кожна наступна буде втрачати градус інтересу до неї і відповідно до теми України. І я не хотів би, щоб Україну асоціювали тільки з тим, що ми молодці і пережили війну. Це дуже важливо. Але, на жаль, людська увага не може бути сконцентрована на цьому безконечно. І хотілося би десь хоча б в останній вагон запакувати побільше текстів, які би зачепилися потім за увагу світової аудиторії, що ага, а в них ще вони такі професіонали в цьому, а вони ще цікаво вміють це, а вони ще там деякі автори були там тут і там, а ще в них мистецтво, а ще в них музика, а ще такої книжки про музику на 700 сторінок я не читав ще, як від українського автора. І щоб з феномену, неймовірного феномену, але того, як українці перемагають в цій драматичній ситуації,
Цей феномен закінчиться. Феномен в сенсі, ми переможемо, він закінчиться, чи цікавість до цього феномену закінчиться. І тоді закінчиться цікавість до України. А це найгірше, тому що ми ж зараз, ця війна теж за те, щоб нарешті вирватися із туману оцього пострадянського, щоб нас перестали французькі канали підписувати «Київ» в дужках «Раша». Ну, тобто, за те, щоб нас сприймали на рівні з іншими країнами. Потужними, культурно розвиненими і так далі. То для цього потрібен широкий, так би мовити, асортимент того, про що ми можемо розказати світу. Дякую. Мені здається, що ми сьогодні дуже добре так поговорили одне з одним. Багато про що поділилися, і про переосмислення резиденції, про перепрочитання, і що цінно про досвіди кожного з нас, і те, чим ми хочемо ділитися з іншими. Я дякую всім, дякую Мар'яні, дякую Наталі, дякую учасникам резиденції Діані Клочко, Маркіяну Прохаську та Борисову Херсонському. І передаю вам, мабуть, слово теж подяки. І так ми будемо закінчувати. Дякую всім. Це було, мені здається, дуже корисно, психологічно і емоційно. З точки зору пам'яті, яка все одно є думаю, якоїсь активізації. І тому, що ми можемо збиратися, обговорювати. Максимально. Продовжувати. Все продовжується. Дякую.